Всім привіт! Пройшло десь орієнтовно 3 місяці з того моменту, як в мене було відео про Іоністор, його властивості накопичувати заряд і LED-світодіод, який використовується в якості аварійного освітлення. Нагадаю, ми його зарядили за 1,5 хвилини, використали десь коло 4 годин. З того часу в описах під відео було багато питань, було багато пропозицій, і ваш по мірі опрацювання ваших відгуків в описі був створений ось такий прототип. Це у нас перезаряджаємий ліхтарик, так би мовити. Є в нас дві банки літіонні акумулятори, зарядані паралельно, щоб був довший заряд використався. Два світодіода. Тут в схемі ще присутній польовий транзистор, який в даній схемі використовується як регулятор струму. І коли включити тумблер, він у нас засвічується. І в режимі включеному працює десь до 2 тижнів. Далі, трошки про апгрейдив схему. Ось такий Іоністор, він ще два з'єднаних послідовно. І схемка, яку я зараз продемонструю. Ну, ви можете побачити, що стається. Коли раптом в нас пропадає світло, вони в нас засвічуються, що дає змогу зорієнтуватися в темряві. У нас є аварійне освітлення, яке включається автоматично, коли пропадає наше основне світло. А коли світло появляється, вони перестають використовувати енергію наших акумуляторів і перестають світити. Вірніше, випромінювати джерело світла. І ось остаточний варіант. Використав я якусь коробочку, з-під якогось типу лінка, свіча. Присутня USB, плата USB Type-C зарядка, 2 літіон акумулятора. І невеличка схемка, яка дозволяє перемикати світло, коли є повна темнота. Коли закрити наш фоторезистор, відповідно спрацьовує схема, він починає світитись. Вимикача тут не поставив, думаю, що нема потреби. І, звісно, у вас є питання, що там всередині. Ну, всередині ось така приблизна схемка. Комутації, тобто у нас є два паралельно з'єднаних акумулятора, є плата заряду з USB Type-C роз'ємом і невеличка схемка комутації, в якій присутній один резистор, транзистор та фоторезистор. І коли ми закриваємо наш фоторезистор, засвічується схемка. Ось такий фінальний ліхтарик з збільшеною автономністю роботи з допомогою цієї схемки пропоную вам до вашої уваги. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити вподобайку, підписатись на канал. На все добре і до нових зустрічей.